Це от щодо стратегії. Так, ми розуміємо, що стратегічно плани Путіна щодо України вони не змінилися від слова зовсім. Тобто в його планах це захоплення всієї України, зміна керівництва країни на керівництво лояльне Москві і також використання цієї ситуації для того, щоб створити розбрат в країнах-членах НАТО і загалом в НАТО як структурі. Але от ці всі зміни тактичні і оперативно-тактичного рівня, так, які відбулись за останні 6 місяців, вони могли підкоригувати, скажімо так, не самі цілі, а шляхи реалізації цих цілей. І якщо так, то як саме те, що ви бачите? Ну, дійсно, ми можемо констатувати той факт, що Путін не відмовився від захоплення України і приєднання її до тієї уявної в його голові імперії, яку він очолює. І про цю загрозу можна і потрібно було, і я неодноразово наголошував раніше, що Путін не просто політик, який отримав довіру громадян Російської Федерації. Він диктатор, який захопив, по суті, владу, а диктатори не мають такого широкого спектру прийняття рішень, які мають звичайні політики. Він змушений діяти виключно в той силовий спосіб для того, щоб утримати насамперед свою владу. І тому для мене цілком очевидно було, я неодноразово доводив аргументовано, що перед Путіним насправді було лише два варіанти – поганий і ще гірший. Поганий – це не напасти на Україну, а ще гірший – напасти. І, знаєте, в нього патова ситуація. Він не міг своїми рішеннями відмовитись від нападу. Інакше він тоді б довів, що він слабкий диктатор. А диктатори слабкі, вони дуже швидко покінчують по-перше, з володарюванням, а по-друге, з фізичним життям. Тому Путін, безумовно, мав на меті і почав реалізацію силового варіанту захоплення, розраховуючи, що Україна є заслабкою для того, щоб чинити опір російській агресії. Хоча українське суспільство, насправді, з 2014 року демонструвало якраз з точністю до навпаки. Абсолютний героїзм, рішучість, згуртованість і самопожертву в певному сенсі з метою захистити нашу країну від російської агресії. Незрозуміло і, можливо, потім колись після нашої перемоги оточення Путіна, яке залишиться в живих, дадуть нам, знаєте, привідкриють завісу нерозуміння Путіним реальної ситуації. Але ми маємо насамперед оперувати тими даними, які ми зараз маємо. Він дійсно реалізовує виключно силовий варіант. І ми дозволяємо йому його реалізувати в тому об'ємі, наскільки ретельно ми підготовлені або здатні чинити опір. І там, де він не зміг повномасштабно захопити територію України, він зараз намагається закріпитись на вже тимчасово окупованих територіях і перетравлювати їх оцими референдумами, які вони готують і нібито хочуть проголосити про незалежність цих територій від України і про готовність приєднатися до Російської Федерації. Все це маячняє суєта, суєт, як то кажуть. Все це йому ніяк не дозволяє реалізувати головний його задум підпорядкувати Україну. Тому що частинка території його не задовільнить, не вирішує глобального його задуму. Ну, але я думаю, що з плином часу ми і врешті-решт повернемо і тимчасово окуповані території. Так що ця війна точно не про частинки великої України, єдиної України. Це про глобальне протистояння, яке завершиться тим, що одна з країн перестане існувати в тих межах і кордонах. Я щиро вірю в те, що це буде Російська Федерація. Саме вона не заслуговує своєю агресією, своєю абсолютною бездумною, бездарною терористичною політикою, причому не тільки по відношенню до інших країн, навіть до внутрішнього, скажімо, громадянина Російської Федерації. Ця політика є нелюдською і вона має припинити існування. Разом з Путіним, разом з апаратом, який він очолює управлінським, да й разом з Російською Федерацією, тією тюрмою народів, яка насправді продовжує поневолювати
десятки-десятки народів, які потерпають від сваволі Кремля, не тільки Україна. Україна лише стала, знаєте, тим каменем спотикання, об який розбилась ця хрешталева мрія Путіна захопити Україну і продовжувати нав'язувати свою волю зовнішньому світу за допомогою грубої сили і мілітаризованої зовнішньої політики.